Команскоп. Колишнє німецьке поселення на півдні Намібії, зараз це місто Привид. Проіснувало півстоліття і потім його покинули. Колиш, це колишній центр діамантової промисловості німецької колонії. На цій території знайшли діаманти, фактично вони валялись на землі. І чим воно славиться? Тим, що це перше місто, африканське місто, в якому встановили рентгенівський апарат. Але не для того, щоб там не з лікувальною метою і не для того, щоб нас висвітлювати кісточки тощо, так? Тому що ті, хто працювали на копальнях, вони зрозуміло, ну вони не ковтали, вони працювали в намордниках. Тобто там навіть фотографії, де вони просто лежать поповзом і збирають, працівники збирають діаманти, і в них нам буквально розумінні намордники. Так от вони заштовхували їх в анальний отвір, потім їх просвічували і рентгеном і витягували. Це перше. Перше місце, де встановили рентген. От. Крім того, там будували німці, і все дуже так чітко по-німецьки зроблено. Реально довкола пустеля, дика просто пустеля. На стеїхні водяні баки, там це довкола видно трохи рельєф. І зрозуміло, що там у них була своя людина фабрика, яка виробила лід. Була маленька пивоварня, було місце, де варились сосиски. Ну, німці все-таки без цього ж ніяк. От, і іноді бувало таке, що сосиски, місце, де дивилися сосиски, закривалися раніше, ніж пивна. Вони там напивались, хотіли поїсти, вони розносили місце, де варили сосиски, грабували сосиски. Наступного ранку власник місця, де варили сосиски, приходив до власника бару, питав, хто вчора в тебе пив пиво, потім йшов до них, і вони мусили платити йому за сосиски. От. Але цікава історія в тому, що зрозуміло, хотілося жінок. Вони мали колосальні гроші, якби, але запрошували різних співачок там, і так далі з Європи, але вони приїжджали там на тиждень-два і так далі, а їм потрібні були жінки. І ніхто не хотів їхати сюди. Так ось вони платили страшні гроші капітанам кораблів. Чуттєво розказувало жінкам, що це просто рай на землі, тут пальми, тут просто тут все. Вони привозили їх, вони кружляли в морі, поки не наставала ніч. Потім привозили їх до берега, вночі жінок звантажували, завозили сюди, на ранок корабель відпливав і наступний припливав через півтора-два роки. Відно, жіночка в цих капелюшках, в цих фарбних платтях початку 20-го століття, думаючи, що вона просто зараз на якомусь курорті відкривала очі і розуміла, що вона в такому реально в пеклі, там страшенний вітер, все замітає піском, але одягатись було нікуди і довелося таким чином вони собі робили компанію. Місто зникло, не зникло, його покинули, коли знайшли набагато більші копальні, набагато більше покладів діамантів трохи далі в материку, і воно просто, його просто залишило. Тобто зараз там є і госпіталь, все залишилось так, як воно є, можна ходити подивитись, ну, таке. Діаманти теж є, можна навіть знайти, але там дуже строго наогороджено, це все приватна територія. І строго-настрого в усіх путівниках написано, не здумайте потикатись туди, називається Spear Brigade, тому що вас можуть, ну, в кращому випадку побити і витурити, в гіршому вас просто пристрелять, бо це дуже серйозно. Тобто там це одне з небагатьох місць на планеті, де можна насправді збирати діаманти, навіть не копаючи. Це Fish River Canyon, другий по величині після Grand Canyon в Штатах, але, знову ж таки, не буду на ньому зупинятись, щоб є цікавіші історії. Це хом'як здоровий. Ну, це теж цікаво про дерево, але не буду про нього розказувати, бо є цікавіші історії. О, це перша машина наша, зйомна, яку ми спалили. Так завжди думаєш, ще перед тим ми пробили колесо, я пробив. А ще перед тим ми спалили кондиціонер і зламали стоянкове гальмо. Там була дуже така неприємна історія. Коротше, почалося стоянкове гальма якраз біля цього, біля Колманскопу, є містечко Людеріц, яке, про нього кажуть, що воно є більш німецьким, ніж Німеччина сама по собі. Там досі таки ще все в такому німецькому стилі. Там є хостел, ми там зупинились, і Алекс, австралієць, який був зі мною, ставив машину. Але був такий був схил трохи. Він поставив машину, я пішов закривати ворота, і я краєм ока бачив, що машина десь за 2,5 метри від мене.
Я закриваю ворота і чую такий звук, як машина колиться по піску. Я повертаюсь різко, і я бачу, що вона вже буквально прямо перед моїм носом. Я відстрибую, і вона всього дурі виносить ворота. Ну, за воротами не платили, але станкове гальмо було зламане. І дуже добре, що ми побачили це в хостелі, а не десь на Fish River Canyon'і, де ми поставили на якомусь схилі, і потім вона полетіла. Ось, кондиціонер зламався, коли було 40 градусів спеки, і забився просто радіатор піском, і він просто згорів. От, ну, шину пробило, до речі, на швидкості 20 км за годину, хоч як це не дивно. Потім... Ну, це таке, це теж романтичні фотографії. Коли я почав шукати, насправді, фішка була в тому, що там завжди дві шини. Одна просто в багажнику, інша замкнута внизу під машиною. І от, коли я поміняв шину, я зрозумів, що отого знаряддя, яким відмикається нижня шина, просто нам не дали. Тобто фактично у нас не було другої шини. Але це не вся історія. Історія в тому, що ми вже вертаємося назад в Віндхук, в'їздили все, що можна на півдні, на Намібії. І от завжди думаю, що це не може бути з тобою. Це може бути в кіно, це може бути з кимось там ще, або десь ти такого почуєш. Але ми їдемо, і я там чую запах диму в салоні. Я кажу до Алекса, чувак, ти чуєш щось, пахне диму? І якраз ми якраз, дякувати Богу, ми повернулися на трасу вже, і перед нами була вантажівка велика, і він каже, мабуть, це з вантажівки. Я опускаю вікно, починаю нюхати, думаю, ну точно з вантажівки. І кажу, да, точно. І як тільки я це сказав, бах, дим, такий конкретний дим з-під капоту, смердить в машині, все, ми були за 4 км від Маріенталя. Це маленьке містечко біля, на південь від Віндхука. Вирулено на бензоколонку і, ну, зрозуміло, що зараз відкриваю капот, дивлюсь під двигуном, і масло не просто капає, воно тече. Тобто воно реально тікло. Ну, неприємність така, що робити з Боном в компанію, де орендували машину. Я пояснюю ситуацію, я дуже чемно пояснюю, тобто я готовий, ну, тобто вирішити проблему, так і так. І перше, що я чую, фразу у відповідь, it's your fault, це ваша вина. Це миттєво мене завело, я просто сполохнув страшенно, тобто, ну, окей, ви не бачили ще машини, ви, от. Потім сказала, що у вас новий двигун був помінений, а двигун був перемотаний скотчем, тобто, і, розуміло, я страшно злився, я почав сваритись. Вони сказали, нічого не знаємо, двигун був новий, і ви нам будете платити 3000 баксів за повністю за ремонт машини. І тоді я починаю дзвонити в Україну до видавця, ну це вже напрацьована схема після арешту в Сирії. Видавець дзвонить в МЗС, я думаю, там мене знають, але не люблять. От, знають, тому що знають, що чувак може написати і наманять. От, відповідно. МЗС дзвонить послу в Преторію, під Африканську Республіку, і наступного ранку посол вже дзвонить мені. Але це довелося залагодити, тому що, ну, я досить довго сварився, я сказав, що я журналіст-письменник, що я вже от посол мені подзвонив, зараз в мене купа часу, бажання, гарний настрій пободатися, так що я буду сидіти тут, які завгодно, сюди, що завгодно. От. Ну, вони трохи такі заспокоїлись, і ми заплатили лише за кондиціонер і станковане гальмо. Двигун не наша вина, він забився, тобто, ну, наша, але якби по гарантійному. Цього він забився піском повністю, всі air inlet, боже, як же це українською. Повітряні фільтри. Повітрозабірники забились піском повністю. І єдиний шлях, куди могло потрапити повітря в двигун, це з'єднання системи змащення двигуна. І відповідно через прокладку творився вакуум, вона підтягувала повітря і звідти йшло капало масло. Тобто це якби не наша вина, ну але. Було неприємно, але це не вся історія з цією компанією. Ми взяли зараз другу машину, поїхали дивитись гепардів, в центр збереження гепардів. І за 44 кілометри від цього центру збереження, останнє місто на шляху, ми заправляємося. Цей хлопчик, чорношкірий, який заправляє, каже, «Hey man, you have a leakage. Your tank is leaking». Я опускаюсь, я розбачу, що масяниста пляма під баком, із бака дзюрить паливо.
Ну я вже не знав, що робити, це трохи це стрьомно, тому що да, хтось може покурити біля машини, і ми платимо не просто за двигуна, ми платимо взагалі за всю машину. Але я теж був. Ми просто поїхали на своїх гепардів, подивилися на гепардів, вернулись в Вінгук, здали машину, я нічого не сказав. Тобто я розумію, що це можливо неправильно, але я вже просто був втомився з ними бодатися, і ми так її залишили. Потім взяли іншу машину і були з того щасливі. Тобто вже в іншій фірмі. Ну і власне. Основне, що я хочу розказати, це мені дуже одне з основних вражень за поїздку, це гепарди. Це міжнародний центр збереження гепардів 44 кілометри від містечка Джеворонго. Чим вони займаються? Вони їх не розводять, вони лише забирають тих тварин, які були поранені фермерами, ми потрапили в пастку, або їх там збила машина, або була випадок, самицю застрелили мисливці, і вона була вагітна, її зробили кесарів розтин, вже мертві, і витягли трьох кошенят, які були живими. Ось вони теж цьому. Тобто вони не в клітках, вони не в вольєрах, вони на величезній огороженій території, тобто це дикі гепарди, але просто утримуються, тому що якби, до чого він існує? Він існує для навчання, туди водять діток фермерів, виховуючи в тому розумінні, що гепарди не є ворогами вам, вони не жируть скоту і тому подібне. І крім того, вони обмінюються спермою і кров'ю з іншими центрами, таким чином намагаючись урізноманітнити саму генетику цих гепардів, і просто досліджують їх. Чому це так важливо? Гепардів всього в світі лишилось 12 тисяч штук особин. В Намібії їх 4 тисячі. Для порівняння леопардів 40 тисяч, а левів майже 120 тисяч. Це унікальна тварина. Чим? Ну, ви знаєте, що таке гепард. Це тварина, яка розвиває найшвидша тварина в світі. Вона може підтримувати швидкість 120 км за годину протягом 300 метрів. Це колосальна швидкість. Вона взагалі, це кішка збудована для швидкості. У неї немає ключиць. Тобто кістки рук, передніх лап кріпляться до кістяка лише м'язами. Тобто через це вони настільки гнучкі і можуть повертати як завгодно і бігти швидко, тому що в них просто немає ключиці. Коли іноді вони лежать на боку, то видно, як плечі фактично торкаються одне до одного. Ось чим вони важливі? Ось ці кішечки такі непримітні на вигляд, вони годують цілу еконішу. Чому? Лев, славнозвісний цар звірів, там бла-бла-бла і тому подібне. Ну він сам не полює, ви знаєте, полюють левиці, так? Так ось, коефіцієнт успішності одне полювання з 10. Тобто одне полювання з 10 спроб лише один раз левицям вдається вполювати антилопу, яку не будь-яку дичину. Тобто якби леви, царі звірів, харчувалися лише тим, що вони полюють, вони вже давно зникли. Як це не сумно, але на 80% раціон лева складається з мертвечини паде. Тобто він доїдає все, фактично це як гієна. Велика мохната гієна. Звідки він бере цю мертвечину? Так ось, гепард, у нього коефіцієнт успішності 9 з 10. В 9 випадках з 10 гепард впольовує свою жертву. Чому? Тому що при такій швидкості йому треба значно менше, ніж 300 метрів, щоб наздогнати свою жертву. Але за це треба, за це він поплачується. Чим? Протягом цих 300 метрів температура крові гепарда зростає з 37 градусів, приблизно як у людини, до 41. Уявіть себе з температурою 41 градус. Так от, коли він здоганяє жертву, він перекушує її миттєво горло, і він падає абсолютно безсилий. Йому потрібно вилежатись для того, щоб осудити кров. І в цей час приходять гієни, хижі птахи, леопарди, леви і тупо забирають його здобич. Тобто ось ця тваринка, вона годує всіх. І вчені дуже бояться, що якщо вони зникнуть, гепарди, то зникнуть і леопарди, і леви, і гієни, і дуже багато інших. Тому що вони фактично полюють для них здобич. Ось. В цьому центрі, я думаю, ця вже фотографія трохи нашуміла. В цьому центрі, для того, щоб вони постійно тримали себе в формі, їх спеціально
ганяють там за спеціальній машині. У мене є відео, зараз я покажу. Так, це десь тут здається. Так. Тобто який принцип? По землі протягнута така шнурівка, я не знаю, мотузка, до якої прив'язана шматок якоїсь білої тканини або що. І гепард реагує на рух. Тобто він не, в нього не розвинутий нюх і слух, в нього страшенно, дуже сильно розвинутий зір, і він реагує на все, що біжить. Відповідно, цю мотузку прокручують з величезною швидкістю, і от він бігає за, ну, таким чином ганяється за тою. Тобто я стою з ними в цьому величезному вольєрі і це все знімаю. Довкола мене ще стоїть чоловік з палками, основне правило було, по-перше, не бігти, тому що, ну, йому байдуже за чим гнатися, ось. І по-друге, не присідати. Тобто поки ти вище за нього, поки ти стоїш, вони не атакують. Так, зараз ще покажу там відео. От. Ну і після того, як вони побігали, зрозуміло, що вони вже втомились. Тобто, якщо він в гарному настрої, він починає мовчати. До речі, гепард – єдина кішка, яка мурчить серед великих котів. Тобто він не речить, він ну, як кіт. Так, і от, коли він ліг, після того вже від охолоджує кров, якщо він мурчить, до нього можна піти його гладити. Тобто він показує, що я в гарному настрої, я побігав, в мене все хорошо, ти можеш піти мене погладити. Тобто, і справді гепарди дикі, але от, ну, таким чином можна їх... Ось. Є деякі ті, що виросли в неволі, то відно вони, їх мама не вчила полювати, вони, скажімо, вони не знають, не вміють полювати. Але вони все одно, у них інстинкт бігти за всім, що... рухається. Тобто, скажімо, якщо ти просто побіжиш, вони побіжать за тобою, ну, вони не перекусять горло, там, може, покусають вухо, або там за задницю вкусять, якби, але види не вб'ють, але якби, чому? Тому що їх, ну, якщо вони виросли в неволі, то мама їх не вчила. Ну, от таке оце. Ну і зараз останнє відео я покажу, власне, сам процес, який його гладить, тому що на фотографії так здається трохи, як я типу герой, але реально на відео видно, що воно трохи стрьомно. Чути? Як мурчить. От, взагалі знаєте, куди? Хто знає, як відрізнити гепарда від леопарда? Ні, та... Так, насправді в гепарда в нього лише чорні плямки, а в леопарда на спині є кружечки, тобто в них біла, ну, жовтий центр. І головне це... Те, бачите сліди, як ніби як від сліз, чорні, на морді. В леопарда цього немає, тому що леопард – нічний мисливець. І ці сліди служать для того, щоб відблиски світла не попадали в очі, тому що гепард полює в день. Якщо ви колись дивились в американський футбол, вони там роблять собі такі от ці... ну, чорні такі смуги, це не для того, щоб там виглядати грізно, тому що так само, щоб сонце не відбивалося в очі. Той самий принцип. Так що ви бачите, що суцільні плямки і ці сліди сльоз, це означає, що це гепард. Так. Ну, йдемо далі. Оце фотографії теж, це фотографії без зуму. Ну, тобто буквально я серед них. Дуже гарні кішки. Ну, це ще одна фотографія, за яку мене, зараз поки ви подивіться, я зараз кину ще дещо деяку цікавинку, за яку мене дуже сильно критикували, в розумінні, що не треба було. О, це на крокодилячій фермі годують крокодильчиків, і кому цікаво, то курчатко було живе. Так.
Ось. І продовжуючи історію про гепардів. Забігаючи трохи наперед, ну, хто скаже, яка найнебезпечніша тварина Африки? Ще раз? Анголус. Змія? Ні, не змія. Ще раз? Хто? Не-а. Не черепаха. Ні. Справді, найнебезпечніша тваринка – це медоїд. Так. Чого ж воно не читає його? Зараз спробую. Ще раз. Ще раз? А може краще через... О, щось пікнуло. Азарова? Та потім ще поговоримо про Азарова. Ні, немає. Немає? Витягнув стоп. Ну чогось не... Погано. О, можна би роздуплило його. Ханібаджера. Окей, є тваринка. Блін, що ж вона не... Є в когось флешка інша? Таска. Оце дуже цікаво. Я пардон за... Дякую. За затримку. Зараз пробую швидше. Так от, є тваринка, англійською називається ханібаджер. Російською або українською медоїд. Він схожий такий от, тхір, звичайний тхір. Але це насправді це тварина, яка не має ворогів, яка є ворогом кожному. Коли він заходить на водопій, всі решта виходять. Тобто його бояться всі. Від джіл і закінчуючи левами, слонами тощо. Чому? Тому що він... насправді, я коли про нього почув, я завжди не повірив, але почав читати, якби, і сьогодні, я думаю, ви про нього будете всі шукати, тому що це унікальна тварина. На ютубі є відео, яке називається, одне з моїх улюблених відео, яке називається «Honey Badger doesn't give a shit». Медоїду на все насрати, я перепрошую. І це відео гарно обігране, але в тому розумінні, що тваринка, яка реально отакий от, такий шпиндик не боїться нікого і нічого. Він просто такий милий собі, спокійний, все і розганяє всіх і вся. Зараз я якраз його копіюю. Сподіваюся, це вже відкриється. От. Це все передісторія ще до однієї історії про гепардів. Так от, чим він унікальний? По-перше, що в нього, як і в скунса, є певні залози, які виділяють дуже страшний запах. І цей запах набагато гірший, ніж у скунса, тому що його не витримують ніхто. Навіть бджоли, навіть ніхто абсолютно. Тобто, коли він не запускає, це все. Але не це найгірше. Найгірше в тому, що ця тваринка, це факт, навчена, вона сама нападає завжди. І нападає на левів, на слонів, на чого завгодно. Вона полює за яйцями. Не за тими яйцями, які відкладають страуси, а за тими яйцями, які є у лева, у слона і так далі. Якимось чином, інстинктивно мені сказали, що вона знає, що якщо вона це відпушує, і ворог, знову ж таки, це сьогодні всі заходимо в Google, вводимо Honey Badger і читаємо про цю тваринку. Зараз я скопіювалася, сподіваюся, зараз воно відкриється. Називається медоїд, тому що він дуже любить мед, і він підходить до...
підходить до бджолиного вуликну, і значить, що десерт. Він запускає якби цей запах. Він не їсть яйця, він просто відпущує їх, скінчено нейтралізує вогонь. А самка виявляється. Ось. Ну так, тоді ж половина його не боїться. Запах, ну, для самок це, мабуть, запах існує. О, відкрилось. Так ось. Він підходить до цього до бджолиного гнізда, пускає запах, вони втікають від, і він приходить і жере має. Ще є одна цікава теж штука, про яку досі це теж встановлений факт, але ще досі не знають науково, тобто, яким чином це відбувається фізіологічно. Він, подивіться це відео, просто введіть Honey Badger Doesn't Give a Shit в Ютубі, і як він б'ється зі зміями. Він нападає на кобру, на мамбу, на кого завгодно, вони бояться його як чорта. І він просто, якщо його вкусили, в нього проявляються всі ознаки отруєння. Тобто там зупинка серця і так далі, він падає, 20 хвилин лежить. Потім якимось чином отрута виходить, з крові встає і б'ється далі. Тобто, якщо ми сьогодні досидимо, я потім завантажу це відео, ви подивитесь, бо це, ну, унікальне, так от. Його Верховну Раду потрібно. Ось це він така тваринка. Він на фільмах був. Що? Фільм був один американський. Насправді я його. З цим була теж дика історія. В кемпінгу, я зараз розкажу в Намібії. Ось це він гризе змію. Тому, серйозно, подивіться це відео, це там, хто знає англійську, там дуже шикарна озвучка, просто з таким стягом, але ну. До чого я веду? Що? А я просто не бачив, серйозно. Я про... Серйозно рекомендую. Ну, я бачив на англійську, я дуже... Ну, буде тепер знати. Ось. Але до чого я веду? Що зараз фотографія — це кошеня гепарда. Подивіться на спину. І дивіться на Honey Badger. Це унікальна, це все-таки скільки унікальна природа. Тобто кошенята гепарда фактично беззахисні. Тобто гепард не боєць. Він мисливець, але він не боєць. І ось таким чином вони маскуються, що леви і леопарди, щоб вони сприймали його. Оця біла шерстка, вона лише до 3 місяців. Потім вона просто випадає, він стає звичайним як гепардом. Але він маскується під Honey Badger, його всі страшенно бояться. Тобто... О. Отака от історія. Ну, от почитайте про цього, про ну, медоїда, унікальна тваринка. Так, нам мені там вже показують, що ми закруглялись, так що я буду старатися швидко. Так ось, я його бачу, на жаль, не сфотографував, тому що це нічна тваринка. Взагалі, в... Намібії, от коли приїжджаєш в кемпінг, там якийсь національний парк, я чомусь думав, що щось буде огороджене там, там дротами і так далі, тому що в 2009 році взимку я був у Бразилії і повернувся звідти таким героєм, от я був в джунглях. Але я тепер після відвідини теж розумію, що Бразилія це просто це ніщо, тому що там нічого небезпечного справді немає. В Намібії кожна друга тваринка може тебе вбити. Носоріг, слон. Лев, леопард, гепард тощо. Тобто, і саме, тобто, ночуєш в наметах. Що таке кемпінг? Це розчинена територія, де є смітнички, є місця для враї, для цього, для барбекю, і вода. Все. І ти ночуєш в наметах, якби, і от коли ти спиш в наметі, і раптом чуєш, що якась тварюка перевертає твій смітник, то, ну, мені ніколи так ще не було страшно. Другої ночі я спав в машині, нафіг все. Ось, я вночі я почувся, я прокинувся, і це був Honey Badger, він просто, чи настільки він ходить дуже спокійно. Він такий собі чувачок, там десь сюди, перевернув смітник, подивився, вигріб там щось лапкою, все якби. От, ну, з тих пір, це гірше, ніж зустріти, мабуть, слона чи лева. Ось, але з історії з слонами були... Так, це пустеля на Міб. Ну тільки нас вже тут виганяють, я думаю, на жаль. Так, але я ще розкажу трохи ще одну історію про, власне, про цих тваринок, про Етоша, національний парк. Ну, постійно їх там багато цікавого, але на жаль. Ось. Власне, Етоша це
ну, цих товаришів, це як у нас собак. Це якби на, там всюди, навіть вже не цікаво було фотографувати. Зараз буде крик Тімон і Пумба. Ніхто не знає, що це тваринка, якби, але всі, да. Ну, це бородавочник. До речі, дуже кумедні, коли вони щипають траву, вони стоять на коліна передні, отак от, і отак от ходять і вищипують траву. Ось, це той парк Етоша. Пощастило, унікально пощастило, що ми бачили гепарда в диких умовах. Кому я не розказував цього, ніхто не вірить, тому що це практично нереально. І, ну, я навіть не знаю, як це назвати, яким це було щастя, що ми побачили їх двох. І саме цікаво, що ну, тобто вони не реагували на машину, бо вони звикли вже до машини, що машини є, машини білі, вони дирчать, смерять бензином, вони не реагують. От, але якось треба було їх розворушити. І Алекс сидів за кермом, я сидів на пасажирському сидінні, ми відкрили задню праву дверцю, і я вискочив з машини, і я знав, що вони вже реагують на біг, і я рвонув, вони були перед машиною, я рвонув назад за спину, за задник машини. І я це відео теж, ну зараз не буду вже показувати, наскільки миттєво вони підриваються і починають на, ну, от. Ну це, так, да, це пустельний щур, такий кабан. От. Це, власне, Етоша, носоріг. Перший носоріг, якого ми зустріли, ми якраз їхали до цього кемпінгу. А, ще окрема історія про те, що там всюди знаки «Enter at your own risk». Ти в'їжджаєш, або насправді це дуже серйозно, тому що в цьому кемпінгу біля нього спеціально є влаштований водопій, і навколо водопоя щось на кшталт амфітеатру, огороджено, там дроти, каміння. Відповідно, народ собі ввечері збирається, тихенько собі п'є там пиво, вино, і звірі підходять до водопою, починають пити, і таким чином собі дивишся, звірі, все. 4 роки тому в цьому кемпінгу був один американець, він ввечері дивився на цих тваринок, закум'яв, довго нікого не було. Прийшов лев, перескочив через загорожу і просто почав жувати його голову. І, повідно, нічого там ніхто цим рейнджерам не зробив, тому що це дикі тварини. І правила там дуже прості, не виходити з машини, не виходити там вночі за межі кемпінгу тощо, але просто ви мусите розуміти, що, скажімо, слон, він дуже інтелігентна тварина. Коли він іде ступає, він переступить навіть через вірьовки, на яких розтягнутий ваш намет. Але якщо йому щось не сподобається, то навіть якщо ви в машині, ну машина Toyota Hilux 2 тонни, до 2 тонн, слон 6 тонн, тобто якщо йому щось не сподобається, це все одно, що ну, от я при моїх фізичних параметрах, при моєму, при моїй вазі намагатимусь битись з Володимиром Кличком. Ефект буде той самий. Тобто, дикі тварини є дикі тварини. І ось, ми їхали до цього кемпінгу, і він, мабуть, куняв в ямі десь поряд з дорогою, і я ніколи не думав, що двотонна туша може вилетіти, просто вилітає з тої ями, вискакує. І він злякався просто, і він втік в кущі, і потім він розвернувся і подумав, бо, ага, чого це я тікаю? І він обіг по колу, і він став, перекрив нам дорогу. Зуміло, що робити, ми просто стали, загальмували, заглушили двигун, бо робити інакше нема чого. І він почав робити такі рухи головою, він імітує атаку, відповідно він дивиться, це взагалі правило, тобто вони майже всі такі тварини, вони випробовують. Тобто леви, гепарди тощо, якщо ти побіжиш, це все, це кінець. Це не означає, що ти, якщо ти стоїтимеш на місці, що ти вцілієш. Ні, зовсім ні. Але якщо побіжиш, то гарантія 100%, що тобі кринти. Ну ми стояли в машині, що було робити. З нами ще була голландка Ясмін Хаверс. І я не сфотографував. У мене є фотографії, вона зняла. Це коли він стояв на дорозі, потім коли він з неї вже відходив. От у мене просто був параліч, коли така за 10 метрів реально туша, 2 тонни, і я, ну тобто, те, що я бачив, скажімо, по National Geographic там, чи по якихось фільмах, вони собі так крухаються, вивакі всі, це зовсім не так. Він, це ракета. Тобто, і от він тричі так нас полякав, і потім в два стрибка просто злетів, спрухнув з дороги і пошарував кущі. І то треба було бачити, ну, наскільки він легко те сло. Ну, теж без зуму зробила фотографія. Я вийшов з машини, тоді я був за кермом, щоб зробити кращий фотознімок, я просто собі вийшов, типу, герой, і, знову ж таки, у більшості тварин плоский зір. Тобто, якщо ти в машині, навіть відкрите вікно, вони тебе не бачать, вони бачать машину. І вони вже звикли, тобто, є, от вони звикли, що в Етоші є машини, все. І ніхто нікого не чіпає, вони їх не бояться, переходять. Як тільки ти виходиш з машини,
Він миттєво повернув голову і потім підняв камінь і, ну, жбурнув не так, а просто підкинув його вгору, там метрів на 5, і він впав, таким чином показуючи, що чувак, ти мені не подобаєшся, і окей, все, я забрався в машину, якби ми поїхали. От. Ну і це Лев, теж з ним була дуже кумедна історія, на жаль, немає часу розказати, просто що коли ми приїхали туди, він спав. І ми хвилин, ну, 40 фотографували його, і от виходить на фотографії дохлий лев. І я просто кажу, Алексі, слухай, чувак, я не хочу приїхати додому з фоткою дохлого лева. І треба було щось зробити, і знову ж таки, ну, вони відмовились, тому що, ну, європейці, австралійці, вони трохи краще виховані, ніж ми, у них нема такої дурнуватої клетки. Я кажу, окей, я вийду з машини, я підніму камінчик і кину в бік, щоб його розбудити. І тільки я вийшов з машини, оця фотографія, тобто я тільки ступив на землю і прикрив дверцята, миттєво. Тобто от щось не так. І він наполовину повернув голову, це Алекс фотографував за мого плеча, але зразу було метрів 20, зрозумів, що все досить. Я застрибую назад в машину і до побачення. Ось це теж ця ретоша, це, ну, оце кемпінг, щоб просто ви все мали уявлення. Це теж гепарди. Ну і це теж, скільки всього цікаво міг розказати, це метеорит Гоба. Найбільший метеорит знайдений на планеті Земля. 66 тонн, суцільний шмат заліза. Там унікальна з ним історія, чому він має таку форму, яким чином він взагалі вцілів після імпакт, після зіткнення з Землею. Ось. Ну але на жаль, нам мені там вже семафорить, що типу вже все. Закриваємося. Тому давайте, в кого є якісь питання, і будемо потихеньку розходитись. Фотки є на Фейсбуці, трошки є на сайті, трохи є на блозі. Тобто фотографії всі є. Але книга буде ваша? Зараз книга буде, це точно, тому що вражені пригоди збиралися тільки, що це буде другий двотомник після «Попа землі». Ну точно вона буде, але зараз я зараз почав писати книгу, яка називатиметься «На Зеландію», в яку війдуть мої враження про революцію, єгипетську революцію в Каїрі. Тоді півтора тижня був на Тахрірі. Мій подальший арешт в Дамаску. Ну хто був на тих презентаціях, знає, що там була за історія. І відповідно, власне, акція «На Зеландію», яку ми влаштували разом з Сергієм Притулою, для того, щоб помститися тим придуркам з радіо «Дорог FM», які організували конкурс «Вигляд дружини з України». Там було багато всього цікавого. Я просто пообіцяв Сергію, що це все буде в книзі, і зараз цю історію я виписую. Після того в мене є ще одна задумка для художньої книги, чергового щось типу техно-трилера, тому що ідей після цієї поїздки дуже багато. І лише після